У мерії Одеси спалах коронавірусу. Більшість працівників хворіє безсимптомно. У прес-службі муніципалітету повідомили, що протестували всіх. Приблизно 75% виявилися інфікованими на COVID-19. Повідомляється, що більшість заражених не мала видимих ознак захворювання, тобто вони були безсимптомними носіями. Представники міської влади зазначають, поки що не планують переводити працівників мерії на дистанційку. Це стане можливим лише після того, як Одесу та Одеську область переведуть у червону зону карантинних обмежень. Поки що ж влада обмежується іншими заходами. Ходами, зокрема, посилює дезінфекцію у приміщеннях. Прийшло вислали підрозділення Міністерства оборони, КРУ прийшов, вооружений даже.